Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Чуча TV. Сьогодні у нас досить цікаве і корисне відео по налаштуванню літаючого мішки 6-го. Покрокова інструкція. Адже від вас у мене надійшло досить багато запитань, які стосуються саме цього принтера. До речі, даний принтер поїде в Одесу до моєї підписниці, яка попросила його налаштувати та відправити вже зібраного та налаштованого. Адже даний принтер їй дуже і дуже потрібен, особливо в наші складні часи. Забираємо весь пінопласт, який для безпеки був покладений китайцями. Він нам вже більше не потрібен. Витягуємо і знизу, і зверху. Тут всередині у нас всі налаштування, що нам потрібно. Директ та інші інструменти. Перше, що потрібно обов'язково зробити, це перевірити, чи все у нас з механікою добре. Перевіряємо, що у нас ніяких заїдань немає. Перевіряємо ремні, адже вони можуть бути трошечки послаблені. Перетягувати ремні не треба, вони і так непогано будуть відпрацьовувати. Якщо виявилась така ситуація, що у вас ремні досить слабко натягнуті, то ми беремо ось ці заглушечки, відповідним ключиком відкручуємо 4 гвинтики, не повністю, трошечки, послаблюємо кріплення мотора. Після цього, відтискаючи цей мотор в цю сторону, тобто робимо натяжіння, ми знову фіксуємо даний моторчик ось цими 4 гвинтами. Ну і, звісно, закриваємо заглушечками, щоб у нас все було гарно. Друге, що ми маємо зробити, це відкрутити ось цю панель. Звісно, цю процедуру можна зробити і в кінці налаштування принтера, але я роблю її зразу, щоб потім не забути. Ось так спускаємо. І в нас є доступ до електроніки. Далі відкручуємо ось ці 2 гвинти. Це кріплення вентилятора. В цій версії принтера стоїть у нас MakerBase MKS Nano 4 версії 3.1. Плата досить потужна, цікава. На неї можна при необхідності поставити, наприклад, який Raspberry Pi або малинку, тобто підключити кліпер. Або навіть на цій же платі поставити прошивку Marlin з інпут-шейпінгом, що я, мабуть, і зроблю в найближчим часом. Але зразу хочу сказати і відповісти на ваше запитання стосовно прошивок. Я на всіх своїх принтерах, мішках 6-х, а в мене їх 6, використовую заводську прошивку. Вона досить непогана і мені подобається, тому немає сенсу її особливо там якось змінювати. Єдиний нюанс, який мені не подобається в новій версії заводської прошивки, що вони трошечки неправильно відкалібрували кроки даного принтера. Тому я використовую перевірену попередню заводську прошивку, в якій все вірно. І завдяки цьому у мене всі однотипні принтера мішки 6 працюють ідентично. Тому і на цей принтер я поставлю, звісно, свою перевірену заводську прошивку. Marlin сюди ставити поки що не буду. Ну, немає в цьому особливого сенсу, бо і так все чудово працює. До речі, останні версії Marlin з інпут-шейпінгом вже дозволяють працювати з Liner Advance навіть на цих драйверах. Бачимо, що обдувчик працює справно. Вентилятор нашого блока живлення зараз не працює. Це нормально, адже він в стані спокою, бо він не перегрівається. А ось, будь ласка, у нас і спрацював вентилятор, коли попрацював досить довгий період наш робочий стіл при температурі 100 градусів. І навіть хот-енд при температурі 200 градусів. І це досить добре, тому що даний вентилятор не буде постійно так працювати. Він буде періодично відключатися для того, щоб охолодити наш блок живлення. Але може виникнути така ситуація, коли ось цей вентилятор перестане працювати і не буде спрацьовувати при перегріві. І в такому випадку треба зробити наступне. Вентилятор, під'єднаний до штекера, треба відключити і під'єднати на вхід плюс-мінус 24 вольти. Тоді він буде працювати, так, звісно, постійно, але буде охолоджувати постійно, і це добре. Тому обов'язково перевіряйте, щоб у вас цей вентилятор все ж таки працював при навантаженні. Бо якщо він не буде працювати, у вас може просто вигоріти ось цей блок живлення. У мене був один такий випадок. До речі, дані вентилятори працюють досить тихо. І це мені дуже подобається. Наступне, що нам обов'язково треба зробити, це перевірити напругу на наших драйверах. Для цього ми використовуємо ось такі щупи і мультиметр. Переводимо в заміри вольтажа. Чорний щуп, тобто мінус, ставимо на мінус материнської плати.
А плюс ми ставимо на підстроєчний резистор, який знаходиться якраз поряд з нашим драйвером. Ось тут зверху такий крестовий гвинтик невеличкого розміру. Підводимо до нього і дивимося. 1,2 вольти. Це нормально. Для драйвера X, для драйвера Y і для драйвера Z. Подивимося, що у нас стоїть на драйвері по екструдеру. 0,8. Для мотора блінчик, який у нас використовується, 0,83 – це, в принципі, трошечки забагато. Справа в тому, що редукція в нашому мішці шостому досить потужна. Вона більша майже в півтора рази, аніж у звичайного NF Wind або Dual Drive. А це значить, що і менше потрібно навантаження, і менше потрібна напруга для цього екструдера. Тому наша задача – взяти викрутку і обережно по часовій стрільці, ось так, прокручуючи, прокрутити буквально трішечки. Оце, в принципі, нормально. Для нашого мотора, для того, щоб він не перегрівався, виставляємо 0,6-0,65, ось так. Наступний етап – це підготовка директа до встановлення та самого хотенда. Замість ось такого заводського, досить симпатичного, ми поставимо мою версію модернізації, яка дозволяє друкувати над гнучкими. Бо тут у нас, як я і казав вже неодноразово, проблема з внутрішньою геометрією. Задумка дійсно була крута, але китайці стратили прямо на фініші. І за це мені дуже-дуже прикро, тому що китайці могли би зробити просто унікальний принтер без якихось доробок. Але з іншого боку я радий, тому що для мене завжди буде робота. Ось така модернізована версія. До речі, подивіться, замість ось такого фіксатора, який я вам не рекомендую ставити, бо оця фішка відламується постійно, тому я замість неї спроєктував свою версію, яка кріпиться двома гвинтами, досить потужно, надійно для кабель-канала. Це нова доробка, вона однозначно вам сподобається. Зараз також деякі з вас запитають, з якого пластику я друкую. З PG-пластику. Адже він себе показав в роботі досить добре, нічого не веде, нічого не плавиться, як деякі там собі придумують. Нічого такого не відбувається. До речі, він ще пофарбований спеціальною фарбою. Але це не має особливого значення, бо і так пластик не веде в роботі. Це перевірено на 6 моїх мішках, які працювали постійно без виключення. А тепер важливий момент при встановленні і заміні комплектуючих. Це якраз стосується тих хлопців, які отримують, наприклад, від мене ось такий набірчик, а потім самі його перекидують з заводського, ці комплектуючі, на нього. Будьте уважні, друзі, адже на заводських ось таких шестернях є ось такий облой від запресування пластику. Його треба обов'язково за підлице зрізати, адже він з'їдає у вас як мінімум 2-3 десятки розміру. І у вас може підзаїдати, тому їх треба за підлице отак зрізати. Тому обов'язково на це звертайте увагу, інакше будуть проблеми з роботою директа. Адже в моєму директі все вираховано все до десяток, а навіть до соток. Тому це дуже і дуже важливо. Встановлюємо назад, перевіряємо, все крутиться, все чудово, просто супер. Не забуваємо зібрати і останню задню частину. Також перевіряємо, щоб у нас тут все було чітко. Я за вас це вже зробив, як кажуть, перевірив, але ви все рівно також перевіряєте. Цей шток треба запресувати добре, як і всі інші. Ніяких закусувань, заїдань немає. До речі, досить точне посадочне місце. Вставляємо. Треба гарненько притиснути, але виставте, щоб все було чітко, рівно. У мене корпус розрахований просто ідеально. Настільки ідеально, що бачите, все як стає, просто як рідне. Жодних люфтів, зазорчиків. Зараз воно це все підтиснеться ще моторчиком і буде просто пісня. Дуже прикро, коли роблять помилки на майже фініші своєї розробки. Я би за це, як мінімум, би звільнив би інженера, який це все допустив. Або контролера, який не перевірив там посадочні місця, зазори між корпусом, не подрукував там над гнучкими, ультрагнучкими філаментами. Адже всі ось ці директи, вони призначені саме для друку над гнучкими філаментами. Не твердими, а саме гнучкими. І тому на це
треба звертати увагу, якщо ти його ставиш на свій принтер. Трошечки змістити корпус і тим самим вибрати ось цей люфт. Чудово. Ну і далі знову фіксуємо. Сильно закручувати не потрібно, бо деякі аж голову звертають цим гвинтам і закручують прямо аж до максимуму. В цей отвір вставляємо спеціальний фітінг пластиковий. Він сюди чудово заходить, ось так. Відрізаємо шматочок тефлонової трубочки, до речі, дуже зручний тефлоноріз. І вставляємо як направляючий ось цей тефлончик. Ричак добре працює, бачите, як сильно відтискає, тому можна спокійно витягувати як гнучкий, так і твердий пластик. Ну і звісно, давайте перевіримо роботу директа перед тим, як його поставити. Сюди я поставив також тефлонову трубку, щоб легше це було зробити. Заправляємо надгнучкий пластик з твердістю 70 ейпошору. М'якішого за нього я не зустрічав, друзі. Якщо не помиляюсь, був такий ще Філофлекс іспанський. Він мав 60 по твердості. Але він досить складний філамент, і з ним важко працювати. І не кожен принтер зможе з цим працювати. Але мої директи з ним працюють. Закриваємо ось так. Бачимо, тут у нас вийшов філамент. Ніде не зажувало всередині. Як ви пам'ятаєте, на заводській версії, на ось цій, навіть при першому заправленні ось цього філамента, навіть не протискання, він зажовує. А тут все добре. З першого разу закриваємо і крутимо. Все. Будь ласка. Палець надавило. Тут також надавило. Філамент все рівно далі йде. Оце робота мого директа. І я з гордістю кажу, що так, це моя доробка-розробка. Звісно, відтискаємо ричаг і легесенько виймаємо філамент. Дуже зручно. Але перш ніж ставити даний директ, спочатку нам розібратися треба з хотендом. Для цього нам потрібно в хотенді, тобто з іншого боку, тут у нас іде радіатор ось такий. Беремо відповідний ключик, вставляємо ось тут, в ці два отвори і відкручуємо. Для того, щоб вийняти наш нагрівальний блок з термодатчиком та нагрівачем. Тепер обережно ось так виймаємо разом з тефлоном. Він у нас припаявся, бо ми розуміємо, що це трошечки неякісний тефлон, це навіть м'яко сказано. Силікон знімаємо, а тут ми можемо навіть не від'єднувати нагрівальний елемент та термодатчик. Просто беремо відповідний ключик і відкручуємо гвинтик на нагрівальному блоці. Для того, щоб вийняти ось цей нагрівач. Деякі з вас запитували, а чим поганий цей термодатчик? Адже він не завжди показує правильну температуру. Справа в тому, що отвір в даному нагрівальному блоці занадто вузенький. Із-за чого термодатчик заходить не повністю, як потрібно. Він має заходити майже до самого кінця. І тому він показує невірні дані. Тому, коли ви замінюєте інший нагрівальний блок, переконайтеся, що ось цей отвір, в нього добре заходить термодатчик, майже до самого кінця. Замість оцього заводського неякісного силюмінового блоку, ми поставимо ось такий мідний. Бачите, у мене залишилось всього два, бо вже хлопці порозбирали все. Також встановимо правильне сопло V6, бо це невірне сопло. Дане сопло розраховано зовсім на інший МК-8 блок, який плаский і тонкий. Ну і сам термобар'єр довший на 2 мм, аніж потрібно. Тому і звісно, що він закручений аж до самого кінця. Ось так не має бути. Тут має бути зазорчик. Тобто термобар'єр зараз не буде нормально працювати. Все тепло від нагрівального блоку буде переходити прямо на радіатор, перегрівати, і пила пластиками ви не зможете нормально друкувати. Принаймні довго. Якщо поставити все вірно, то у нас буде все чудово. Деякі з вас часто запитують стосовно довжини ось таких термобар'єрів. Є два типи термобар'єрів в Китаї. Це ось такі короткі термобар'єри довжиною 20,5. На жаль, довжина 22 ідеальна для нашого мішки 6-го така. Ну, такої немає, в принципі. Є навіть ось такий майже 24. Звісно, ось цей довший треба підрізати на 2 мм. А ось цей короткий можна, в принципі, поставити. Але для дівчини з Одеси я зроблю доробку і поставлю, обріжу, буде ідеальний термобар'єр.
на 22 мм. Чому я сказав, що можна поставити короткий термобар'єр? Адже в нас тут гладка всередині геометрія, бо це гладкий бар'єр, і вона дозволяє ось так рухати і завдяки ось цим установочним гвинтам виставити на потрібну довжину. І так, в чому різниця між ось цією збіркою і ось цією? Тут у нас невірне сопло, неправильно стоїть термобар'єр, він занадто довгий, із-за чого його вкрутили до самого кінця, і він не працює. Це у нас нагрівальний блок мідь, який має кращу теплопровідність, аніж ось цей силюмін, вдвічі більше, вдвічі краще. І саме головне, в ньому майже ніколи не розкручується сопла. А це для нас дуже і дуже важливо, повірте, особливо в роботі, коли ви працюєте постійно, у вас принтер не виключається. Термобар'єр титан-мідь показав себе в роботі просто супер, з усіма видами філаментів. Він універсальний і набагато цікавіший, ніж ось такий тефлоновий наскрізний термобар'єр із нержавійки. Тому, звісно, оце гівно ми ставити ніколи не будемо, просто викидаємо його. А ось цю комплектацію ставимо і обов'язково зверніть увагу, стоїть правильний тефлон, білий тефлон, беріть саме ось такий, він високотемпературний, хоча в даній збірці він вже не має такого вирішального значення, аніж в попередній, де він торкався нашого сопла. В даному випадку він просто як направляючий для пластика. Фланець сопла не торкається нагрівального блоку. Зазорчик десь 0,2-0,3 мм між соплом та нагрівальним блоком. Це потрібно для того, що коли нагріється сопло, ви могли ще докрутити оце сопло і дотиснути його, щоб воно, звісно, більше ніколи не розкрутилося. Ось цю збірку ми ставимо назад в наш хот-енд, підключаємо термодатчик заводський, отвір тут у нас в нагрівальному блоку вже трошки збільшений і, звісно, термодатчик зайде майже до самого кінця. А це саме головне для нас, щоб правильно показувала температура. Притримуємо і беремо якусь рівну поверхню, ставимо на кінчик сопла і дивимося, щоб корпус нашого директа, хот-енда, не торкався цієї поверхні. Адже якщо він буде нижчий за сопло, то, звісно, ви не зможете нічого надрукувати. Так як у нас розмір термобар'єра я зробив 22 мм, то він ідеально стоїть і навіть нічого не треба опускати. Просто до кінця піднімаємо і позаду фіксуємо в радіаторі. Вставляємо тефлонову трубку, перевіряємо, щоб вона добре встала, прокрутили, все встало на місце, чудово. У мене є гарний тефлоноріз, я обережно ним обрізаю, скільки потрібно. Навіть трошечки забагато. Те, що я казав, у нас занадто довгий тефлончик. Ще підрізаємо, все треба робити потрохи. Інакше ви можете відрізати занадто багато, і тефлон буде всередині люфтить. Із-за чого пластик може просто зажувати, якраз в цей проміжок, де буде люфт. Тепер з боків можна зафіксувати гвинтами, і вуаля, у нас все майже готове. Як я вже і казав, ось ця заводська фіксація кабель-каналу, вона неякісна і зламається в перший же у вас день. Тому будемо фіксувати моєю збіркою. І ось, будь ласка, у нас все чудово їздить. Звісно, бажано ще трошечки ось таким бошевським мастилом від A7 Lab компанії змастити всі вали. Відчувається, що навіть трошечки легше стало працювати, це добре. Ну а тепер залишається лише відкалібрувати стіл, запустити друк, перевірити, як буде працювати цей звір. Ну поставити, звісно, іще сюди ось таку дверцяту. Та це вже такі прості дрібниці, з ними, я думаю, ви чудово впоритесь і самі. Так як у нас хот-енд розігрітий, я вам покажу лайфхак, дуже важливий лайфхак, який допоможе вам в роботі. І завжди ним користуйтесь, якщо хочете працювати довго, нічого не замінювати, щоб у вас працювало як годинник. Беремо шматочок нейлону, обов'язково купіть собі, це просто незамінний допомічник в роботі. Справа в тому, що нейлон буде виштовхувати весь бруд, який залишився від старому соплі або від старого філаменту. Це дуже і дуже важливо, повірте. Інакше у вас забрудниться сопло, вам прийдеться його міняти. А це допоможе вам найдовше працювати без якихось змін. Проштовхуємо, причому відключаємо нагрів хот-енду. Коли температура дійде до 205-210,
Ось так вручну ви вже не зможете тиснути цей пластик, адже нейлон буде давитися досить важко. Майже неможливо буде його протиснути. Деякі з вас скажуть, а чого не автоматично це робити? Справа в тому, що коли ви давите вручну, ви розумієте, ви відчуваєте, як давиться цей пластик. Чекаємо, поки температура не спаде нижче 120 градусів. Відтискаємо ричаг і силою витягуємо нейлон. Нейлон, на відміну від PG-пластика, ПЛА та інших, АБС, він тянучий, як ліска. І, звісно, він витягує повністю весь бруд. В даному випадку він навіть повторює геометрію нашого сопла. Подивіться, як ідеально майже. Бруду майже немає, тому що у нас нове сопло, новий термобар'єр і, звісно, у нас нічого не забруднилося. Досить гарний внутрішня геометрія. Якщо у вас буде багато бруду, цю операцію вам треба повторити знову. Знову нагріваємо, вставляємо нейлон, чекаємо, проштовхуємо, поки не перестане він давитися, ви не зможете проштовхнути. Чекаємо нижче 120 градусів і виймаємо. І потім, коли ви отримаєте вже ось таке чисте, прозоре майже нейлончик, то в такому випадку ваше сопло готове до роботи, воно чисте. Це дуже і дуже важливий метод, він дуже вам зекономить багато часу і ваших коштів, адже вам не прийдеться нічого міняти. Бо іноді сопла бувають дуже дорогі, термобар'єри дорогі, і якщо ви не будете цього робити, вам прийдеться врешті-решт його замінити. А це буде коштувати вам, вийде, як кажуть, в копійку. Окрім ось такого дійсно якісного і перевіреного часом Директа від 6-го мішки моєї розробки, багато з вас запитували мене стосовно теплоноріза. Адже це досить якісний і цікавий інструмент. Він дозволяє чітко і гарно і правильно відрізати тефлончик. Давайте я вам покажу, як він працює. Вставляємо. Раз і все. І, будь ласка, отримуємо рівну і правильну поверхню. Це дуже важливо, особливо для термобар'єрів, які йдуть наскрізь та де тефлон торкається самого сопла. Та навіть і в звичайних титан-мідь та ненаскрізних термобар'єрах це теж важливо. Адже якщо буде скошена поверхня, ви її притиснете, вона завальцюється і отвір зменшиться. Продавлювати надгнучки та ультрагнучки філаменти буде набагато важче. Тому цей інструмент дійсно показав себе класно в роботі, він дозволяє вам якісно працювати. Ось ці ножі, бачимо, змінні. Їх можна взяти зі звичайного ось такого ножа. Відрізаємо полоску, вони всі стандартизовані, потім вставляємо. Це моя особиста розробка. Вона дійсно мені сподобалася і багатьом моїм підписникам. Даний тефлоноріз ви можете також в мене особисто придбати. Разом, наприклад, ось таким от Директом для 6-го мішки. Я вже відкалібрував повністю стіл, і тому даний принтер готовий до роботи. Зараз запущу якийсь-небудь пластик і що-небудь надрукуємо. Я хочу сказати, що надрукувався він непогано, тримається дуже потужно. Причому хотів би зауважити, що у мене пластик мокрий, я його не сушив. Та бачимо, що нависаючи все як треба, мости просто пісня. Я вважаю, що доробка дійсно вдала виявилася і мішка вже живе новим життям, набагато цікавішим. Я сподіваюся, що дівчина з Одеси оцінить цей принтер і він буде друкувати. А на цьому я буду з вами прощаватися. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. З вами був Макс. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. До нових зустрічей!